кінарічка, тулиться близько до підніжжя гір. А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. Не питайте, хлопці, чому я одинокий, берегом та пізно мовчазний ходжу. Там на тому боці загубив я спокій, і туди дороги я не знаходжу. Thank you.